Атла з Україною в серці. Добрий день, мене звуть Вікторія, це моя маленька донечка Соломія, і сьогодні ми зачитаємо для вас погоду. 3 серпня весь день у Тернополі небо буде ясним. І хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів температура повітря вночі 15-19 градусів, в день 22-25 градусів, вище нуля. Третього серпня на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура вночі 11-16, в день 23-28 градусів тепла. Ми із Соломією вам бажаємо гарного дня та мирного неба! Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.